Одеса, привокзальна площа. Сижу з привокзальним сквері. Наді мною нависає величезна шовковиця. Величезна шовковиця з величезною кроною. Величезною кроною. Дивіться, яка крона. Тут запросто поміститься 3-4-5 лавок. Ну, тут 50-60, а може і 100 людей. Оце як, яка функціональна може бути шовковиця. Дивіться. Дивіться, вона займає, укриває на півдні дуже важливе на півдні тінь. І ця шовковиця дає велетенську тінь, велетенську, я вам скажу. Вона невисока, там 6 метрів висотою, але має величезний діаметр крони, там 20 метрів. Уявляєте, висотою дерево в 6 метрів, а діаметр крони 20 метрів. Ну так. Оце така шовковиця. До речі, вона плодоносить. Вона плодоносить. Ще цікаво, скільки вона буде стояти, як вона витримує ці урагани. Вон я бачу на ній тріщини. І її би треба було б трохи обрізати, трохи, просто для того, щоб знизити вагу крони. Не геть, але такі дублікатні гілки треба було б зрізати. Тут їх процентів 30 можна видалити і знизити нагрузку на стовбур. Ще шовковиця. В Одесі, недалеко від тої, от інша шовковиця. Тут я вам скажу, на висоті 2 метрів, її діаметр не менше 2 метрів. А вище, може, навіть і більше 2 метрів. На самому низу десь 1,40 м. Але от на висоті десь 1,70 м вона становиться велика така. І доходить десь до 2 метрів діаметру. Вона стара, коли зламалася і пустила нові гілки. Це шовковиця їй сотні років, сотня чи більше років. Величезна. Ось такі шовковиці.